кулуарах Верховної Ради працює Олег Ляшко. Давайте послухаємо його. Не обіцяй золоті гори, не кажи, що ти білий і пухнастий. А говори правду. Правда – це продукт довготривалого користування, який не псується. А брехнею поле прийдеш, назад не вернешся. Пане Олеже, власне, вчора назбиралося тільки 208 голосів щодо заяви про затримання українського журналіста Сущенка і щодо невизнання заборони Меджлісу кримськотатарського народу Росією. Ці питання мають бути розглянуті і сьогодні. Як гадаєте, чи не збираються голоси сьогодні і чому, власне, вчора народним депутатам не вдалося проголосувати? Я переконаний, що ці рішення будуть підтримані в парламенті, а недостатність голосів вчора, очевидно, можна пояснити тим, що вечором розглядалося питання, а наші депутати, ви ж знаєте, як працюють, від забору до обіду, а вечором їх уже немає. Тому це показує відсутність дисципліни в парламенті і відсутність відповідальності. Керував би я парламентом, вони б у мене всі літали, як драні віники, але в межах парламентського залу далі б не вилетіли. Як папу римського обирають, закрили, ключі загубили, і поки папу не вибрали, сидіть там хоч до скінчання світу.